Далі з нами на зв'язку Ганна Гопко, громадська діячка, голова правління мережі АНС, голова комітету Верховної Ради у закордонних справах 8 скликання. Пані Ганно, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю вас також. Ну що, ми говоримо про те, що цей тиждень може бути вирішальний з приводу підтримки від Сполучених Штатів. Як ви оцінюєте зараз ситуацію станом на зараз і якого рішення нам очікувати від наших західних партнерів найближчим часом? Ну, насправді, за оцінками різних експертів, можливо, навіть і не цей тиждень вирішальний, а наступні ще тижні. Тому що ми бачимо, як тривають домовленості між республіканцями і Білим домом. Ось різна механіка, як проголосувати пакет допомоги. Озвучуються різні цифри, чи буде це 61, чи буде 48 мільярдів. Ось. Чи буде це розділений пакет, 4, як вони будуть голосуватися і в Палаті представників, і в Сенаті, і так далі. Тобто, з одної сторони, ми бачимо різні намагання нарешті домовитися і проголосувати, особливо після того, як всі побачили, наскільки в Ізраїлю є значно суттєвіша підтримка порівняно з Україною, де Росія чинить геноцид, і ми бачимо вже дискусії на рівні різних лідерів думок, які пишуть статті, як Енн Еплбаум пояснює, чому на захист Ізраїлю стали всі союзники. Ось і чому так довго, вже більше ніж півроку, Україна не отримує важливу військову допомогу, фінансову від Сполучених Штатів Америки, і в такий спосіб намагається теж змусити нарешті Конгрес зробити свою справу і проголосувати. В той час ми бачимо візити в Україну представників Європи, Європейського Союзу, плюс Норвегія, яка є членом НАТО, але не ЄС. Днями був візит міністра закордонних справ Норвегії, які намагаються готувати план Б на випадок відсутності лідерства США, зменшення допомоги. Тобто, дай Боже, проголосують і буде цей пакет. Але ми розуміємо, що навіть з цим пакетом цих ресурсів буде недостатньо, зважаючи на те, що за Російською Федерацією стоїть і Китай, і Іран, і Північна Корея, і ресурсна перевага є очевидною. А план Б, пані Ганно, давайте трошки детальніше про це поговоримо. План Б, наскільки він може бути дієвий і помічний для нас? І чи не буде так, що, знаєте, знову створять якийсь план Б, а там якась країна не схоче, європейська, маю на увазі, йти за цим планом і буде ставити палки в колеса? Ну, це ви дуже слушно кажете, але насправді такий план мав бути вже давно, але більшість світу орієнтувалися на Сполучені Штати Америки. І більшість форматів, що НАТО, де рішення, давайте згадаємо саміт у Вільнюсі, де без позиції Байдена і похитнулась позиція Шольца, і відповідно нам не дали формальне запрошення на саміті минулоріч. Далі ми... Пані Ганно, чи ви з нами? Що зв'язок нас трошки підводить сьогодні. Спробуємо ще раз зв'язатися. Я нагадаю, що росіяни з самого ранку тричі вдарили майже по центру Чернігова. Телеграм-канали пишуть, що це густонаселений мікрорайон. Є інформація про пряме влучання у 8-поверхову будівлю, пошкоджені будівлі довкола, автівки людей. Зараз відомо про 4 загиблих. Ось такі оновлення станом на зараз. Пані Ганно, повертайтесь до нашого марафону. Угу. Так, пані Анно, ну дивіться, перемога України не може бути заручником проблем виборів президентської кампанії в США. Так само, як і європейська безпека не може залежати від того, що вирішать у Білому домі чи в Конгресі. І це, нарешті, цей висновок, так само, як і розуміння, що загрози зросли, і це вже не лише Росія, а це і Китай, який прагне глобального домінування, це і Іран, і так далі. Тому в Європейському Союзі вже є розуміння, що безпека європейського континенту і відповідальність за неї має бути в руках європейців, які мають збільшити виробництво зброї, при тому, що вони після того, як розвалився Радянський Союз, вони трохи розслабилися і вони подумали, що вже загрози як такої їм не буде. От, а зараз на 10 років агресії проти України вже російські ракети на території країн-членів НАТО, і вони розуміють, що кіберзагрози,
гібридні методи впливу, втручання в політику. Ну і це все підготовка до того, що зіткнення, конфронтація між РФ і вісю зла з країнами Альянсу є неминучою. І вже більше країн почали говорити про такі більш різкі, рішучі заяви, чому Україна має перемогти, щоб фактично ця вся війна не вийшла за територію України. І ми бачимо цей клуб держав, коаліція рішучих чи відважних, які розуміють США без США, з Німеччиною, без Німеччиною, з НАТО чи без НАТО. Але треба сформувати тих, які розуміють, що тільки поразка Російської Федерації – це є шлях до сталого миру. Тому що, коли ви правильно сказали НАТО, в НАТО, зважаючи на правило консенсусу, Угорщина чи будь-яка інша держава може заблокувати рішення, в тому числі надання Україні допомоги. Тому треба готувати оцей якби план Б, це коаліція рішучих, які будуть шукати ресурси, збільшувати виробництво, якщо треба відправляти війська з гуманітарною місією, щоб зупинити геноцид. Тому, з одної сторони, є такий табір тих, які хочуть перемоги України і справедливого покарання і поразки Російської Федерації, бо це сигнал іншим авторитарним клубам, а є клуб оцих миротворців чи псевдомиротворців, які кажуть, що війну виграти неможливо, ось треба шукати, як взяти стратегічну паузу за рахунок України, сідати за стіл перемовин. Так, Україна має йти на якісь поступки, навіщо українцям цей Донбас і Крим, тому можуть уже сідати і домовлятися. І ми чуємо ці голоси оцього клубу так званих псевдомиротворців, які ці голоси стали зараз більш гучними, яскравішими. І ви знаєте, що з одної сторони Україна готує саміт миру в Швейцарії, з іншої сторони вже і Росія збирає свій саміт з Китаєм. Тобто буде, з одної сторони, боротьба за увагу глобального півдня, з іншої сторони, боротьба за те, щоб нав'язати своє бачення, вирішення чи завершення війни. Київ тим часом, Володимир Зеленський в зверненні наголосив, ініціює скликання засідання Ради Україна-НАТО. І ви от як людина, яка знаєтесь на цих подіях міжнародного рівня, що, які рішення можуть бути ухвалені на цьому засіданні і наскільки воно важливе? Ну, це дуже добре. Нам треба зараз на всіх майданчиках. Від засідання Ради Україна-НАТО, Радбез ООН через різних непостійних членів, які там є. Тому що те, що Росія перетворює Харків і діє за сценарієм Алепо, те, що вони б'ють по нашим об'єктам критичної енергоінфраструктури, глибоко в Західній Україні по лініям електропередач, підстанціям, газовим транспортним системам. Це все говорить про те, що вони не відмовилися від сценарію Холодомору. Тобто вони зараз хочуть добити повністю всю нашу критичну енергоінфраструктуру, щоб на осінь ми не змогли її відновити. І простими генераторами, як це було в період 22-23 зимовий період, цим не вирішиш вже питання, тому що це значно складніше. Ну і тактика Алепо, коли вони не розрізняють цивільні цілі і б'ють по об'єктам, де живуть звичайним районам житловим, і так само військовим об'єктам. Плюс збільшення виробництва кабів, керованих авіабомб, вже не лише на півтони-півтори, але вони вже анонсували, що буде і 3 тонни. Тому Україна без протиповітряних, протиракетних систем. Тому НАТО – це те, що вже сказав і наш міністр Кулеба. Шкода, що про це не кричить міністр енергетики. Але НАТО має нарешті використати свою парасольку протиповітряних систем для того, щоб прикрити хоча б Західну Україну, прикрити Одещину з Румунії. Ми про це говорили недавно під час візитів в Парижі, в Римі. Тому що Італія головує в G7, і тут має бути так само позиція G7. Не тільки збільшення надання Україні систем Patriot, є французькі SAMP/T, тобто треба шукати можливості швидшої передачі для України з паралельним закриттям неба над Західною Україною, можливостями, які є в наших сусідів, які є країнами-членами НАТО.
От ми говоримо, знаєте, про Алеппо, показуємо ці кадри жахливі Харкова, а вже й оновлення по Чернігову. Там сьогодні кількість загиблих вже зросла до 5. Це після ранкового удару. Скажіть ще наостанок, пані Ганова, запитаю, риторика наших дипломатів, якою має зараз бути, і як ви її оцінюєте? От наші меседжі, з якими і президент звертається до світу, і я так розумію, що і депутати там поїхали в світ теж звертатися до наших партнерів. Ви знаєте, я би наполегливо продовжувала радити президенту нарешті зустрітися із дипломатами, які займаються народною дипломатією, тими, які адвокатують інтереси, зустрітися із представниками демократичної опозиції, зустрітися з військовими експертами. Тому що в мене відчуття, що відсутність доступу до президента чи повна монополія одного офісу, вона не дозволяє нашій дипломатії бути більш креативною, більш ефективною і залучати ще додаткові можливості. Треба вийти із цієї, я не знаю, бульбашки, яку створено Офісом Президента для нашого президента, і почати спілкуватися, тому що дуже багато прогресивних меседжів і інших шляхів адвокації. Треба залучати людей, а не блокувати виїзди депутатів від демократичних сил, депутатів місцевих рад. От наша мережа АНС на минулому тижні в Брюссель відправила прифронтові громади, невеликі міста, а прифронтові, які найбільше страждають, які зустрілися з комітетом єврорегіонів, які говорили про потреби ППО, про гуманітарну допомогу, про питання електроенергії, багато інших речей. Президент має нарешті зустрічатися з релігійними спільнотами, Всеукраїнська рада церков, громади прифронтові, не тільки оці онлайн-засідання, які більше для пафосу, для картинки, для звітності, чути людей і потім делегувати цих людей, їздити по всім столицям. Громади прифронтові мають зараз об'їздити Шольца, поїхати ще раз до Мелоні і об'їздити великі міста, Бельгія обов'язково, Брюссель. Має бути нон-стоп адвокація всіх і вся, і особливо і культурної дипломатії. Ми маємо показати оці королівські династії Європи і Україна від Русі і в майбутнє. Почули. Дякую вам за вашу аналітику. Ганна Гопко була з нами на зв'язку. Громадська діячка, голова правління мережі АНС.